Я знаю Луганщину, я бував там, це чудовий край і це Україна. Хоча тимчасово вона окупована, але ми віримо і переконані, що вона буде звільнена і там замирять наші прапори із Долинщини. Випускниця однієї із шкіл кремінної зараз навчається в нас в ліцеї номер 7. Її школу, де вона навчалася в Кремінні, влучив снаряд і вона зруйнована. Сьогодні ми передали 5 українських синьо-жовтих державних прапорів для 5 навчальних закладів із Кремінної. З Долини до Кремінної, з Бойківщини до Луганщини, до Слобожанщини. Ми переконані, що невдовзі буде перемога і після неї ці 5 прапорів замайорять над 5 навчальними закладами Кремінної. Сьогодні у Долинському ліцеї номер 7 відбулася історична подія. У нашому закладі навчаються учениця із Кремінної, якій було передано 5 українських прапорів для того, щоб ці прапори могли майоріти у їхніх навчальних закладах. Подія історична чому? Тому що в даному навчальному закладі вперше у 90-му році 6 жовтня був піднятий цей синьо-жовтий прапор. І так життя звело нас із цією ученицею, що сьогодні ми зустрічаємося і передаємо прапори на Кремінну. І ми віримо всією Україною в те, що дійсно ці прапори рано чи пізно замайорять найближчим часом. Все буде Україна. Я запитую себе, питаю вас, у людей, у книжок, роззираюсь на кожній сторінці, де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми перестали пишати, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є в нас дума, що від байдищі б'ється, і що ми так і є, український народ, а не просто населення, як це у звітах дається. Я хочу сказати, що саме від вчителів залежить виховання, хто це буде, юрба, населення, чи дійсно справжня нація. Тому на окупованих територіях України списки є захисників України, поліцейських, громадських діячів, волонтерів і вчителів. Я також хочу подякувати вчителям Долини, які також прийняли дуже багато переселенців дітей, які оточили їх десь материнською любов'ю, десь допомогли з поселенням. Саме зараз довели, що ми не населення, ми дійсно нація. Ми нація України, а вона непереможна. І ще хочу сказати, що Луганщина і Бойківщина – одна сім'я, одна родина. Все буде Україна.